Де сфоткаємося? Лакі! Та їм попіно там. Даллас до мене йде. Пішли. Спецназ – це інтелект, який виконує точкові задачі, які в свою чергу покращують тактичне, стратегічне становище або міняє хід війни в цілому. Пидорасы, сдавайтесь, это наша девятиэтажка. Налево, сюди. Вийдіть, будь ласка, з дому. Перезаряд! Це ти. Ми той підрозділ, який виконує завдання не на якомусь одному закріпленому участку. Нас відправляють одні з самих гарячих точок для того, щоб покращити стан, вирівняти лінію, продвинутися вперед. Це не ті люди, з котрими треба проводити співбесіду на патріотичні теми. Це в частинах треба проводити на патріотичні теми, там, солдатиками. А тут люди такі собі найманці. Вони вміють робити це красиво, правильно і качественно. Спецназ – це хірургічний інструмент. А якщо говорити взагалом про наш підрозділ, то спецназ – це інструмент, який дуже витончено на лінії зіткнення видаляє пухлину ворога. Зохат Єпіків, визве чина до точки, де ми висаджувалися на гарячий хліб. Да, на жаль, реальність інша, і на даний момент досить багато типу завдань, які виконує підрозділ. Це завдання, щоб віджати посадку, позицію, ВОП, РОП, типу, і так далі, тому подібне. Бачиш де? Ні! Готовлю бурю! Буря пішла! Сейчас! Ми стараємося, наскільки це можливо, виконувати ці задачі, але спецпідрозділ – це не тільки штурм, а спецпідрозділ – це в першу чергу розум, інтелект, який потрібно просто правильно і грамотно застосувати. Roger, one more from Rock Channel. Okay, today we're checking out video from Local Medics. This one is about Special Force Day. I thought originally this was going to be about U.S. Special Forces going against cartel. Ні, Полісков, поки нас. Іван, скільки ти вже вбив сьогодні? Чи не? Рево зараз спить, від позиції запитаю. Хорошо, скажеш, що я привіт йому передаю. Загін виконує досить багато різноманітних завдань, починаючи від звичайної розвідки бою, нальоту, штурмами будівель, багатоповерхівок, приватного сектора, штурмів ВОПів, коли це може бути потрібно, закінчуючи застосуванням різного виду дронів, літальних безпілотних комплексів, наземних дронів. Допомагаємо суміжним підрозділам в логістиці. У нас були випадки, де ми допомагали і забирали типу, їхніх поранених з позицій, евакуйовували. І, ми робимо, по суті, все, що робить будь-яка лінійна частина, просто нас менше і все. Стоять або типу, вийти просто на їхніх ФПВшників, типу, з кимось там сконтактуватися. Зачистить позицию, выждать закреп, подождать его, дождаться, отсидеться там сутки и потом уехать.
сбоку, пытались посмотреть все эти норы. Когда нам поставили эту задачу, ну, что касается конкретно моей группы, мы уже приехали на ротацию, мы поменяли предыдущую группу, которая тоже проворачивала данное мероприятие. Улыбайтесь, вас снимают! Каску, ствол! Была одна попытка, потом мы делали вторую попытку. Что опять же в этом всем самое плохое, что маршрут накатан. Там просто другого маршрута не было. А нюанс был в том, что когда ты выезжаешь, ворог тебя уже бачит с пташки. Мы отрабатывали на полигоне высадку, посадку, то есть работу там с браунинга. То есть у каждого была своя роль. Кто идет налево, кто идет направо, кто как работает, кто там растягивается на контроле, кто больше на гранаты ориентированный. На вылет, Юрчик. Заводи. Я скажу, я под Едешь вот это 30 минут, едешь долго, едешь. Открывается выход. И все, и погнали. Мы спешиваемся, да, каждый как-то там на своих местах. Тут открываются новые пейзажи, тех, которых, ну, вроде там на фотке все было ясно, но когда ты приходишь, картинка трошечки меняется. Появляется какая-то дополнительная норка, какая-то дополнительная бойница. И начинается работа. Браунинг работает, там люди стабильно стреляют, там стабильные пробросы гранат в каждую норку. Право! Смотри, норка, норка! А это опять же все делается, максимально стараемся это делать синхронно, потому что на позициях много там неразобранных FPV-шек всяких, потому что тоже активно работали по позиции. И нужно все делать синхронно, чтобы лишний раз никто не попал под какой-то минимальный осколок. Ну, в этот раз нам как-то, вроде бы по крыльям все было хорошо, но ворог відреагував дуже швидко. Або він чекав, я не знаю. И уже по видео мы уже потом просто видели, что одна FPV-шка, то есть наш рэп, все так же стоял на этой М-ке, он работал. И видно было, что одна FPV-шка пролетела, ее заглушила, и она там за нами где-то упала. А вторая FPV-шка там где-то пролетела. То есть мы поняли, что надо сматываться, потому что норы все были завалены, в них зайти как бы нереально. Готов. Давай, сыпь! У нас чисто. Как принято. Мы откатываемся, получается, все садятся, и там и я и другой паренечек, Симба, да, типа крайне, и как раз на фишка. Два осколочка как раз на двоих. Ну, и все. Ну и просто быстренько запрыгнули, дверки закрылись, и мы поехали все в обратном пути. Турникет! Турникет, срочно! Мы понимаем, что нас уже срисовали. Да, сейчас будет там артиллерия работать, там вот это. Но опять же из-за того, что крылья было мало, да, корректировки у них не было. Да, и поэтому мы как бы в этот момент быстро проскочили. Передай, что у нас 300! Передай, что у нас 300! Ну и как бы тут как бы было все нормально, но самый исход, что два человека словили осколок, у одного по итогу вышел неприятный осколок. Я як чую, коли кажуть, типу, твоя собака там чи ще щось, ну типу, я його не люблю називати собакою, я ніколи не називаю.
з самого дитинства, типу, зі мною постійно. Ну, постійно. У мене максимум, типу, що я залишав Далласа, типу, це можливо там. Ну, коли ми були на Авдосі, то да, я його міг там десь на добу залишити. Ну там або ну, максимум 2, там, коли я десь виходив на роботу. Насправді цікава історія, коли ми їх купували. Ми так стояли на полігоні, Бісмар до мене підходить і каже: Ти до я мене там підійшов, а не я до тебе. та будемо позиціонувати, що я, типу, поняв, Лева, ти ні. Поняв, хорошо. Бісмар до мене підходить на полігоні і каже, типу, блядь, ну я довго думав над тим, щоб придбати собі собаку, друга. І Мамай сказав, що типу, я теж хочу. Я б йому перепитав, кажу, ну, типу, ти реально типу, цього хочеш? Ти думав типу, над цим? Він каже, да. Я відразу типу, запитав в цієї людини, чи можна типу, придбати ще брата для Далласа. Це наші друзі, це наше світло в темну пору доби, наша підтримка, А є, наша розрада. Закрий. Нахуй. є Я говорю. салфетки сухі, сльози витерти. Ой, твою мать. З приїздом. Загін виконував досить багато завдань і до повномасштабного вторгнення, і до антитерористичної операції. У нас є в історії досить багато задач, які ми виконували просто в містах, типу з різними терористичними там угрупуваннями, затриманнями людей там і так далі. У центрі Луцька озброєний чоловік захопив автобус Берестечко Краснилівка із близько 20 пасажирами. Злочинець уже двічі стріляв у бік правоохоронців, після чого зловмисник викинув з автобуса гранату. Вийшов чорт, поняв? Не стріляй. Омега починалася з цього у 2003 році. Це був перший підрозділ. Тут були тільки офіцери, був підрозділ по боротьбі з тероризмом. І вже потім поступово з'являлися всі інші. Була там рота розвідки, потім стала там одним одеським загоном, західним. Була там Вега в Києві, спецпідрозділ, який входив також до нас. В Харкові був окремий загін розвідки, АРЕС. Але от самий перший підрозділ це був київський, і ми намагаємось тримати марку найкращого, мабуть, саме через це. Я тебя спрашиваю, сколько человек? 5, выходишь сюда. Нет, стой, все находятся на месте. Всех провести. Нет, туда всех. Стене в угол. Все на месте, все на месте. Говорю, только по команде. Задачі поступають різного плану в залежності від локації, де ми виконуємо завдання, і в підпорядкуванні того чи іншого органу, в якому ми знаходимося. Приходить бойове розпорядження, в якому вказані дати, вказано завдання, типу, яке ми маємо виконати. І далі ми вже діємо типу, за алгоритмом, налаштовуємо взаємодію з тим підрозділом, який нам потрібен. Командир роти, командир взводу, комбат, комбріг, логісти і так далі. І починаємо планувати задачу для виконання її. Приїхав художник і каже, що так і так прилетіла задача, треба буде зачистити 9-етажку. Операцією типу в Турецьку займався я, і у нас були типу завдання в Авдосі, типу, коли ми їх виконували. Ми старалися типу знаходити якісь старі архіви, типу документи для того, щоб розуміти типу планування і так далі.
будинків, того самого Коксахіма, водопровідних труб, типу, які йшли під землею там, і так далі, тому подібне. Ми стараємося ці всі моменти враховувати. Це буквою Z. Да, я понял. Я знайшов таку саму багатоповерхівку в Краматорську. Я просто зібрався, типу, поїхав в Краматорськ, замалював собі вхід в під'їзд, замалював собі перший поверх, замалював собі, типу, де є сміттєтруба, які повороти, з якої сторони ліфт, як розташовані квартири. І навіть одна тьотенька, ну, понятно, що я їй не казав, для чого мені це треба було, дозволила зайти, типу, в квартиру для того, щоб подивитися, як розташовані кімнати, які є двері, типу, і вже на основі однієї квартири, типу, можна плюс-мінус хоча б прикидати, типу, то, як розташовані інші квартири. Я їбу, это олімпійська зборна, піднімайтесь. Я закінчив курси марксмена. Жень, голову вверх только, Юра. Держу прямо. Гладис, досмотрел, чисто. Ти непогано пройшов, але у вас загальна оцінка 2. Ти стоїш на контролі коридора і хочеш за них сховатися. Так що ти будеш їх паса на їбав піда, тримай сектор. Третій номер контролить коридор, а другий номер стає зі мною плече в плече, і ми починаємо рух. Ти тримаєш комнату. Заглянув сюди, бачиш, що тут чисто, бо то, що тут сплошна стіна далі йде. І він нікуди не йде. Він стоїть, чекає, бо то, що в нього ще є один мертвий угол, який він не продивив. Ну там типу задача стояла не одну 9-етажку взагалі, а був общий задум. Якщо не помиляюсь, сюди прямо наглом заїжджали, отсюди розсасувались і вже починали там впригувати в різні будівлі і розсасуватися. Задача стояла зачистити ці будівлі і відрізати їм заход сюди. По суті, типу, для хлопців алгоритм 1 в CQB, грубо кажучи, задача просто, якщо в тебе є план будівлі, грамотно і правильно спланувати розташування, тримання секторів, типу заходи в двері, що ми робимо з закритими дверима, що ми робимо з відкритими дверима, що ми робимо з завалами, типу в квартирі там і так далі, і тому подібне. Зачистка багатоповерхівки дуже важка і об'ємна робота. Да. Я в школі. Сейчас вийти, сейчас подриву. 20 секунд. І десь тут ця задка на двері нахуй виносив повністю, да? Ну, Комната чиста, все зачисто. Ми постійно спостерігали якусь інформацію, ну, там, що проходить за ці дні. Бували такі випадки, що на першому поверсі, наприклад, в якомусь під'їзді сидять наші, а в цьому ж під'їзді, в підвалі, вже так. Точно в цій будівлі ми по ній працювали. Це була наша будівля, 5-поверхівка, да, вона? Да. Ця 9-поверхівка теж їхня була точно. Ця будівля напополам ніби, да, це? Да. В крайньому під'їзді були наші, справа крайній під'їзд. Тут школа, це все було під ними. План був дуже простий, все було дуже просто. Треба було просто із 5-поверхівки попасти в перший під'їзд, а далі робота пішла сама по собі. Тут момент ще в тому, що нас висадили трошечки не возле тої 5-етажки, якої повинні були. Да. І нам
Прийшлось перебігати трошечки небезпечну ділянку. Тут була точка висадки. І це п'ятиэтажка, з якої ми повинні були розпочинати рух, ось в цю дев'ятиэтажку. Нас висадили біля цієї п'ятиэтажки. Заходите туда, первый подъезд, если по возможности. Було прийнято рішення перебігти по внутрішній частині двора. Але це було дуже небезпечно, бо ми відкривались на цю дев'ятиэтажку, яка була відкрита. Горящий дом. Коли ми перебігали, вона була вже стрільба. Рухайтесь, голова, кіпиш, рухайтесь. Ми вже, в принципі, накопилися, ми навіть певний час провели вже, поспілкувалися з Закріяпом, там були пацани, яких ми мали заводити на 9-поверхівку. Час початку операції сигналом, мабуть, постріл з РПГ в калітку без першого під'їзду. Після накопичення. Ми, на жаль, не встиг закінчитися брифінг, як уїхала РПГ, і пішла команда, погнали. РПГ, пацани, працюємо. Пошли. Ти виходиш, хоч є група вогневого прикриття, але все одно весело. Це не перекриєш, там куча відкритих секторів, і йдеш одразу на поготові з мислю, що зараз в будь-яку секунду може бути контакт і Рух. Прострілюю. Да, четвірка перша зайшла з гранатою, звісно, блядь, закріпилася на першому поверсі. Вони дочекалися, поки підтягнемося ми другою четвіркою, ми почали працювати з першим поверхом. Буря. Заход. Беру лестницу. Слева, справа двері відкриті, пацани. Справа двері відкриті, слева двері немає. Пацаны, держу эти двери, один на лестницу, один помощь, лестница. Буря! Коли зачистили перший поверх, закріпилися і визвали другу восьмерку. Вони затягнулися, відпрацювали другий поверх, ми міняємося, йдемо працювати вище, вони в цей час курять папіроси. Задача по зачищенню 9-поверхівки була максимально складною, тому що це 9 поверхів, це вага, типу, яку ти на собі несеш, і на кожному поверсі тобі потрібно відпрацювати алгоритм, потрібно зайти в квартиру, тобі потрібно її зачистити, тобі потрібно залишити її пустою для того, щоб не залишити нікого там з підарців за своєю спиною. Чисто. історія розрядить обстановку. Ну все, хай розкаже історію. Дуже скрутило живот. Типа прям пі***ць просто. Перший поверх ми зачистили, інша група пішла на другий поверх. І на третьому поверсі мене знову приспічило в туалет. Ну, соответственно, поки я ждав моменту, поки ми всі квартири зачистили, всі кімнати були чисті, я вже все зрозумів, що можна розслабитися трошечки, бо група пішла наверх. І я зайняв ще одну квартиру. Потім ми пішли ще вище, я зайняв ще одну квартиру. І то це такий моментик був. Ага, хорошо. Висна погоди. По задуму вони мали би зробити прохід в стіні на 8-му поверсі для того, щоб в подальшому спускатися зверху вниз. Але цей прохід в стіні не вдався. Заряд вибухівки, типу, який спрацював, завалив кришу з квартири, яка знаходилась вище, і вона, по суті, ця плита перекрила нам прохід. Етаж 9 не взяли, вирішили передихнути. Да, це було в Афганістані в 86-му році. Чорний сидить, цар на риб, бодіган. В принципі, пересиділи, перекурили і почали працювати далі.
Другий під'їзд був зав'язаний з середини, двері були закриті, зав'язані на шнурки, резинки. Розорвали їх так руками, типу, в принципі, там не тяжко було. Пидоры, сдавайтесь, будете жить! Зайшли туди, гранати, простріли. Там зразу були явні ознаки, що там були підки, там було розкидане БК їхнє. Ми вже як повернулись з задачі, і люди, які дивились стріми під час нашої роботи, то вони сказали, що да, коли ми зайшли туди, то почали по криші відбувати просто. Ну і плюс, коли Богдан кричить, це наша 9-етажка. Пидорасы, сдавайтесь, это наша 9-этажка! Тому Вони подумали, що тягу не потягнуть. эту катку вони не вивезли. Расстрел! Буря пошла. Так, я ухожу налево, ты туда. Держу. Дійшли до 9-го поверху і вирішили попробувати там зробити проход. Оце тут уже інженер попробував по-другому якось заложити там ТМ-ку. Була дирка в стіні, але вона була дуже маленька. І зробили ще одну ТМ-ку, поставили туди ж. Ну, все одно прийшлось працювати знизу вверх. Ми підійшли першу четвірку до третього під'їзду, і двері виявилися закриті, і закриті там дуже плотно, не так, як на другому, тобто там вже руками не вийшло. Прийняли рішення там попробувати, там, щоб ГВП з одноразок їх вибило, або там дронами, впівішками теж пробували долбити. Зайшли, але вже весь під'їзд горів, стіни були чорні, там працювати вже не було. Ми вернулись назад в другий під'їзд і вирішили зачекати трошки, може якимсь чудним образом потухне. І ну, хоча б може трошки легше стане і можна буде допрацювати. Але виявилось тільки гірше, бо вогонь вже перейшов на другий під'їзд і почав спускатися по поверхам вниз. Ого, там падает. І все, ми в ті під'їзди типу затягнули закреп, який нам дала на той час 95-та бригада. Вони нам подякували типу, за задачу, яку ми зробили. Лак, як завжди, приїхав, не туди, куди треба. Прийшлося трошки ще пройтися, блядь, пішим ходити. Бо вони легкоатлети. Ми зайшли назад в п'ятиэтажку, залазили, кстати, теж дуже весело через вікно. Як оказалось, в екіпіровці не так просто це. Да, Костя? Я, коротше, накрутив собі, що я ніхуя собі джигіт, і можу запригнути це вікно простенько з рюкзаком і з аркою. Ну, вийшло не так. Я такий, типа, за вікно цап, опа, ніхуя. Кажу, пацани, давайте підсидіти. Подмало ми вийшли з другого падіка, отак от давали попити цією п'ятіною, нею прикрилися і по тропінка десь є. Ні, ось вона. Ось вона. Ми перейшли сюди, і сюди, з цього угла, сюди. по цій тропінки. Тут ще траншеї якісь були. Я наїбнувся там. Дотупали ми до цього домика. Почали літати мавіки, ми зайшли в цю будівлю, блядь, там бабуську знайшли якусь. Проходите дальше. Проходите сейчас. Пожалуйста, проходите дальше. От, що вона там робила, теж непонятно, ми там щось пацани переговорили. В принципі, підлетіла М-ка з Спартаном, ми тут загрузилися і сібалися звідти. Дев'ятіна горіла 2 суток, блядь, а на 3-ті сутки її просто зрівняли з землею. Ну так поняв, просто піди, які там були, ну вони все-таки туди тягнулися, я не знаю, може навіть на той момент, коли ми там працювали. І вони прийняли рішення, напевно, що в'їбати її. Сьогодні ми виконуємо роботи проходити в несучій стіні будинку. Все буде вам показано при реконструкції, розміщення зарядів. Ви тільки 3 гвоздя взяли собі? Як дід казав мій покойний, треба брати все про запас. Ти звідки родом? Понятно.
Балконный. Пепси, Кока-Кола, балкон. Каменные джунгли. Да, ну. Все, зараз ви туди висуваєте всі, і буде дана команда на подрив. Після підриву всі приходимо сюди і дивимося на результати. Відходь! У нас менше, тому що ми загін спеціального призначення, є цей загін відбір, і досить важко виховати, скажімо так, спецпризначенця і виховати його правильно. Кандидати, які приходять до нашого підрозділу, вони здають фізичну витривалість. Потрібно, наприклад, 100 метрів пробігти до 14 секунд. В 3 кілометри це вже типу йде один із елементів витривалості. 3 кілометри потрібно пробігти до 12 хвилин. Нормально, коліна? Точно зможеш працювати? Ми намагаємося зробити так, щоб не виходячи з приміщення, ми замінили 3 кілометри, біг на 3 кілометри грибним концептом. Також до 12 хвилин. Підтягнутися потрібно не менше 20 разів. Надалі 95 козачка. Це згинання-розгинання ніг в повітрі. Потім відтискання від підлоги. А мінімум скільки надо? 65. За 2 хвилини прес. Потрібно зробити 82 рази. Жабка за 1 хвилину 41 раз. І 3 спаринга по 3 хвилини. Якщо хочеш, ще буде щось зробити. Для нас спорт – це невід'ємна частина життя, тому що ми виконуємо найрізноманітніші завдання. Інколи потрібно прокинутися в 2 часа ночі, сісти в автомобіль, доїхати до точки спішування, потім або йти на нозі, або там, залізти в автотранспорт броньований, там, М113, наприклад, проїхати якусь відстань, вигрузитися, знову пройти там 5 кілометрів на нозі. Все на тобі, звичайно. Куча додаткового оснащення. Ще дрони нам носять корективи, ще потрібно там собі на собі мобільне ребо понести. І будучи в таких обставинах, ти дуже чітко і ясно для себе розумієш, що потрібно собою займатися. Шмонаем по погреба, подвалы и всю хату. Отсюда пошел перехват. Вийдіть, будь ласка, з дому для перевірки документів. Работаем. Я понял. Можна ми, будь ласка, зайдемо в приміщення, просто подивимось. Речки хороші тут такі. Ви хто такі? Здорово. Телефон. Вот он. Блин. Вот он мой. Закрой. Пожалуйста. Ще чоловіки є? Ну, заходи. Заходи. Ой, боже мой.
Телефон, ага, давай, пацаны. А ебать его в рот. Ждіть нахуй. Розкачалися. Війна постійно змінюється, і наш підрозділ вже дуже змінився навіть за цих 3 роки. Раніше ми починали в якихось стрілкових боях і розвивалися в цьому напрямку. Добрий вечір, вперед! Зустрічайте, пішла. Потім росіяни натягнули сюди багато заліза, і омегівці були першокласними протитанкістами з усього, чого це можливо було. Так виглядає робота спецназу. Щоб знищити ворожий танк, потрібно декілька днів проводити підготовчу роботу і тягати отакі штуки. Сюди буде їбо, зараз падає. Перезарядка! Зараз в підрозділі дуже розвинуто напрямок БПЛА, що розвідувальні, що FPV, що великі бомбери. Також зараз у нас є роботизовані системи, наземні, колісні, гусеничні. Навіть у нас хлопці, хоч вони і снайпери, але вже самі крутять і роблять ці машинки, і вже є ефективне знищення ворога саме цими машинками. Після повномасштабного вторгнення війна змінилася взагалі типу на 180. З'явилася досить велика кількість технічних засобів. Це FPV-дрони, це з'явилося дуже багато мавіків зі скидами, будь-яке твоє пересування типу на лінії, воно висікається підерами, і вони, в принципі, так само, як і ми, хочуть нанести максимальну шкоду за максимально короткий проміжок часу. Я не вижу ее даже, понял? Да. Павлович передавав ось ці плати ініціації, ті, що датчик движения на магниты. Мне нравится, что как бы я своя мастерства будет. Ну, конечно, нравится. Я вчера на ту музычку прихожу, включаю свет. И сидишь крутишь, да? Ну, да. Умрал, вот уже написал, кому там надо. Прикольно. Ми стараємось зберігати той колектив і тих людей біля себе, яким важливо знати, як ти проходиш крізь вогонь. Тому до нас важко потрапити, але коли ти вже потрапляєш в цю сім'ю, тобі ніколи вже не хочеться її покидати. У нас в загоні, я ж кажу, ну, немає такого там, що от там хто-то там полковник, хто-то підполковник, хто-то майор. І він там чогось не хоче робити, хай це робить там якийсь сержант. Той же самий підполковник, той же самий сержант, вони будуть удвох мить наш туалет. Тому що більше нам його мить ніхто не буде. Саме більше, на мою думку, різниця між нашими лінійними підрозділами в тому, що в нас кожен офіцер і його не потрібно заставляти про роботу. Тобто солдату треба сказати, він виконав, виконавець. У нас постійно шукають роботу люди, щоб знищити противника.
У нас всі люди з досвідом, в когось він більше, в когось він менше. Але разом з тим можна від кожного почути якусь цікаву думку і взяти її до уваги при загальному плануванні або ж при якійсь роботі нашій. Через 5 хвилин екіпіруємо. Іди сюди, кажу, ти що не чуєш? Слушайте, розрядити длинний. Ми знаємо, що в нас є група з 8 чоловік, яка тактично, грамотно знаходиться на всій лінії окопів в найбільш безпечних умовах. Які тут безпечні умови в окопах? Тут всюди пі***ць. Відразу ми йдемо, я йду. Бам-бам-бам-бам-бам! Я хуй в стик окопа. Якщо тут сидить хитрий пір, який захоче хуяти, ви його або вб'єте, або зробите йому умови, що він зробить і так. Почне сюди відходити. Бам-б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 ам! Вперед. Ми пішли, тільки ми сховалися, пішла друга двійка. Да, весь фронт держиться не на спецназі, якщо там хтось думає. Весь фронт держиться на дідах, на пацанах, які там в лінійних частях, по горло в болоті. Можливо, вони не зовсім знають, як володіти своєю зброєю. Але вони знають, що нею треба стріляти в напрямку і стримувати ворога. Вони знають напрямок туди, противник там. А от спецназ – це ті люди, які знають і розбираються, як працювати на всіх засобах, наявних в підрозділі. Так само ми можемо взяти арку, можемо взяти міномет, ми можемо виставити АГС і працювати АГСом. Десь треба буде пройти з АГСом 2-3 кілометри з карабана. Будемо це робити. Мало дуже мені кажеться, ми стріляли. Мало. Ну, саме слово за себе говорить, мабуть. Підрозділ спеціального призначення. Повинен виконувати завдання спеціального призначення. Завдання, які виконуємо інколи ми, вони навіть, можливо, не чули про таке, як оперативне планування. Коли тобі кажуть в 8-9 годині ранку, що в 16:00 ви повинні зайти на позицію і до 20:00 письмово доповісти про хід виконання, і в тебе на оперативне планування, підготовку особового складу до застосування в районі виконання, час зводиться просто до мінімуму. Тобто це не про оперативне планування, це не про завдання спеціального призначення. Я б хотів виконувати завдання, в котрих є сенс. Не просто виконувати завдання, тому що тобі поставили якусь задачу. Логіки в неї немає ніякої. Тобто має бути від цього якийсь КПД. Для того, щоб сформувати там спецназівця, потрібно там в мирних умовах, в залежності від того, наскільки він швидко буде освоювати інформацію, до 5 років. Це про все мова йде. Це про тренованість, це про знання, це про навики, вміння. І так просто кинути людину в посадку, поутримувати позицію, щоб такі знання розгалужити, розміняти просто в посадці. Хоча один бієць при грамотному плануванні, при тих наявних засобах, які є, які ще будуть, вони можуть переломити просто хід на даному конкретному участку. Видно было тебе, видно ручку. Сейчас будет выход. Одна минута. Ты на точке, на палы! Ты на точке, ебали!
принял! Давай, давай, давай! Ходу! Я здесь! Брат, Ныряйте в посадку, ныряйте в посадку. Вам надо буде пройти. Назва загону, типу, взята від грецької літери омега, яка є останньою літерою в алфавіті, і символічним є те, що назвою було історично закладено як те, що останнє слово за нами. у нас 300, у нас 300! Динамо, Динамо, у нас 300! У нас 300! Хто бачив край землі, забуті рідних голоси. Люди ходять і до себе кличуть так солодко. Хочеться в обійми матері відчувати себе тим дитям, яке тримають на руках у серці. Замайріло небо теплими тонами на душі. Потом за нею другу став. Помогите! Помогите! Брат, надо тебя. Симба! Симба, помоги! Ирландец, ирландец! Куда? Залезай. Симба! Симба, это пас! Нормально. Нет, это ненормально. Не готов не сегодня. А? Не сегодня. Не, брат, выйдем. Я не могу, помогите! Да вытягивать! Что ты стоишь? Бегом, бери! Для нас втрати в підрозділі це найгірше, що може статися взагалі в житті будь-якої людини. Але якщо ми зараз говоримо суто про виконання завдань, то втрата брата нашого чи побратима це досить великі гори в плані моральному. І подальшому виконання завдань. Того, що потрібно знову ж таки багато проробити цієї кропіткої роботи, щоб із кандидата в цей підрозділ виховати саме ту людину, яка зможе гідно на цьому місці замінити нашого брата, який загинув. І як я завжди говорю своїм хлопцям, це вічна слава безсмертю хоробрих, які завжди кличуть на подвиг живих. Понятно, что наша-то цель ясна, да, к чему мы идем. Да, но как-то все становится тяжелее и тяжелее. Просто я думаю, что да, все-таки будет какой-то договор, ну просто что в итоге?
Мы ж не смиримся. Ну, я, например, я не смирюсь с тем, что я не поеду домой. То есть я вот там, с 13-го года, с конца 13-го года я не был дома, да. Вот. Ну, я просто крымчанин, поэтому... То есть в любом случае для меня это дом, пусть у меня хоть будет там 10 квартир там на нашей территории, которая сейчас еще мы держим. Но дом у меня там. Ми вже досягли цього апогея піздця, який зараз типу, відбувається в країні. Все, що потрібно зробити, це просто об'єднатися, прийти, стати поруч і виконувати завдання. Останнє слово на вустах, кінець одному іншим старт, де мій фінал, там твій початок, це Держу комнату вправо. Кого-то ссылку включил. Это только один этаж, пацаны. Я включал. Узкость. Это было хорошо, да, красавчик. Друг Дік, друг Пума, друг Зеля, друг Слобожан, друг Сая, друг Борзий, друг Платон, друг Хижак, друг Покемон, друг Архангел, друг ВВ, друг Дрозд і друг боксер.